На Охтирщині правоохоронці затримали юнака, який планував збагатитися за рахунок інших. Бажаючи вчинити крадіжку грошей, зловмисник все детально спланував, проник до території приватного будинку. Однак втілити в життя свої злочинні плани не вдалося. Господар будинку затримав грабіжника на гарячому та передав працівникам поліції. До поліції звернувся 42-річний мешканець одного із сіл Охтирського району та повідомив, що виявив у себе на території домоволодіння невідомого хлопця, у якого знаходиться предмет, зовні схожий на гранату. По приїзду на місце події правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 18-річний мешканець Охтирки, який проник на територію домоволодіння та намагався викрасти гроші. З метою вчинення даного злочину зловмисник озброївся страйкбольною гранатою, кастетом, кайданками, а також прихопив з собою балаклаву та ще ряд інструментів типу пасатижів та щипців. Правоохоронці затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вже повідомили про підозру за частиною 3 статті 15, частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Замах на вчинення крадіжках в умовах воєнного стану». Досудове розслідування триває. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.